Добрий вечір, Славутичі. Знову ми на зустрічі з мером нашого міста. Юрій Кирилович, ви готові відповідати на запитання, які дійшли від словочан? Добрий вечір, славутичани. Дякую за ваші запитання. Як завжди, готовий відповісти або взяти в роботу, якщо якісь питання будуть не готові до відповіді прямо тут. В одній з програм було питання відносно домофонів. Була обіцянка розібратися з цим питанням і проінформувати населення. Хотілося б почути, як вирішили це питання і хто буде обслуговувати наші домофони. Почну з останнього. Ваші домофони буде обслуговувати той, кого ви визначите. Бо це послуга, яку ви замовляєте. Питання справді було, тому що люди отримали дві квитанції від однієї компанії і від іншої. І якщо за одну і ту саму послугу ви отримали два рахунки, то хтось з них шахрай. А можливо обидва. А можливо обидва, якщо ви цю послугу не замовляли. Тому ми вчимося управляти своїм майном. Є частина послуг, які ви замовляєте через управляючі компанії, а є частина, які ви замовляєте безпосередньо виконавців. В даному випадку управляючі компанії, наскільки мені відомо, домофонами не займаються, є інші, які пропонують свої послуги, і ви можете визначатись. Для того, щоб розібратися з цією ситуацією, бо, ще раз повторю, якщо дві квитанції, то хтось шахрай, я зробив дуже просту річ, я написав заяву в поліцію, будь ласка, розберіться, ось одна квитанція, ось інша, до мене звернулись люди. Тому наразі розслідування триває, поліція цим займається. Я думаю, відповідь на це питання дасть. До речі, в одному із під'їздів будинку в Київському кварталі мені зателефонували, кажуть, у нас буде зустріч з компанією, ми маємо з нею підписати договір, не маємо. Це ваша справа, і якщо ви здатні обслуговувати самостійно свій домофон, обслуговуйте, тому що коли цей домофон встановлювався, ми всі за нього заплатили. Він не є власністю якоїсь компанії, тому він не може бути переданий по ланцюжку далі і сказати, ми замість них тепер обслуговуємо. Ні, ви визначаєтесь. Тому ті, хто виставляє вам рахунки, він абсолютно недобропорядний, якщо з вами це питання не узгодив. А питання двох квитанцій розглядається поліцією, йде відповідне розслідування, в результат його ми дізнаємось. Дякую. Питання наступне. Чому не змінилась сума пільг другої категорії за комунальні послуги? Подорожчала вода, ввели абонентплату за опалення, водопостачання, водовідведення. Пільги приходять, як і в минулому опалювальному сезоні. З 1 грудня минулого року нарахуванням пільг займається Пенсійний фонд України, відділення Пенсійного фонду України, тому переадресую це питання до них, вони сьогодні мають на нього відповідати, але має відповідати і Кабінет міністрів України, тому за цим зверненням громадян підготую відповідне звернення від міської влади Славутича, чому не відбувається перерахунок, тому що справді реагування має бути. Але спочатку уточнимо в Пенсійного фонду. На жаль, сьогодні ми вже цими питаннями не займаємось, трошки змінилася система нарахування. Скоро 26 апреля, в этот день вспоминают ликвидаторов ЧС, но при этом во все времена приглашают только тех ликвидаторов, которые числятся в профсоюзе Климовой. Но не все ликвидаторы числятся у нее, ведь есть люди, которые стоят на учете в Чернобыльском отделе горосполкома, там есть ликвидаторы и второй категории, и А, но их почему-то никогда не вспоминают и никуда не приглашают. Ничего не имеем против профсоюза, но почему им не уделяют внимания? Ми запрошуємо завжди всіх, але треба розуміти, що якщо є організована група людей, в даному випадку профспілки, то вони відпрацьовують по своїм членам, по своїм учасникам, додатково телефонують і запрошують особисто. Ми особисто нікого не запрошуємо, ми організовуємо заходи, зрозуміло, Ніч пам'яті, вона була завжди і, сподіваюся, завжди буде. І, будь ласка, долучайтесь до неї. Ті речі, які на державному рівні, і ми можемо хоч якось допомогти нашим ліквідаторам, воно для всіх, знову ж таки. І захід, я не назву це урочистим, це все-таки захід щодо пам'яті, згадування подій. Він організовується разом з організацією профспілок пенсіонерів, але ж він точно не заборонений для всіх. Ми даємо це в оголошенні, ми про це розповідаємо. Єдине, що ми не робимо, ми не телефонуємо персонально. Цим займається організація. Тому вона і організація, бо вона організовує. Це, мабуть, вони і організують. Да. Дуже важко організувати людей неорганізованих. От якщо ми почнемо телефонувати всім, точно когось забудемо і точно буде несправедливо. В даному випадку ми допомагаємо, а організація займається
безпосереднє запрошення. І нема проблем вступити в цю організацію. Не хочете вступати в організацію, приходьте. Я вас запрошую через наш екран телебачення. Ми обов'язково повідомимо про час 25-го. Перед тим, як буде ніч пам'яті, ми будемо точно проводити таку зустріч. Скоріше за все, вона буде в музеї, як і минулого разу. Локація, мені здається, дуже вдало була вибрана. Ми зможемо поговорити, згадати ті часи і поговорити про сьогоднішні проблеми. Тому що треба розуміти, що чорнобильські питання сьогодні в країні вирішуються вкрай важко. По зрозумілим причинам, війна в країні і потреби є багато інших, тому чорнобильці, ви правильно кажете, згадуються 26 квітня, ми маємо використовувати цю дату, як і завжди. Тому всіх запрошую, тут не може бути якоїсь дискримінації. Єдине, що організація допомагає організувати людей. І ще одне питання щодо сполучення приміського транспорту, електропотяги. З чим пов'язана зміна розкладу руху потяга і як тепер добратися студентам до навчання? Наскільки нам відомо, ми передзвонили на ЖД вокзал, ніякого зміну транспорту нема. Звертаємо вашу увагу, що на сайтах розповсюдження квитків публікується не весь, не повний розклад руху потягів. І наступне запитання відносно окупації нашого міста, коли ми знаходилися в оточенні російських військ. Місцевим мешканцям та гостям міста не дозволялось покидати місто без спеціальної перепустки. Хто прийняв таке рішення і чому це рішення не може пояснити зараз ніхто? Прокоментуйте, будь ласка, цей факт і чому міська влада або військове керівництво не було їм організовано евакуація людей з міста, хоча на це була необхідність, оскільки ні магазини, ні аптеки, ні базар тощо в місті не працював. Чому містянам потрібно був дозвіл на від влади на виїзд з міста? Ну, базар, аптеки, магазини не працювали, продуктів не було. Да, бо якщо так, то трошки дивно звучить, чому тоді магазини не привозили, якщо було все так просто привезти? Трошки так з запізненням питання, хотілося б його раніше почути, бо більше б деталей згадали. Але тоді ми організували пропускну систему, бо люди їздили на дачі, наприклад. Да? Для того, щоб відфільтрувати диверсійні групи, різні елементи, які точно в місті були, інформували ворога, спільно з військовими було прийнято рішення, що у нас буде пропускна система. Але заборони на виїзд не було. Ти мав всього-навсього підійти і отримати папірець з печаткою. Виїзд такий день, будь ласка, їдь. Але не було дороги, не було коридорів зелених. Зелені коридори організовуються виключно на рівні найвищого керівництва держави. В принципі, евакуаційними речами займається обласна військова державна адміністрація, але для цього треба передумови. Ми не один раз запитували зелений коридор для Славутичан, для того, щоб евакуювати людей, але ворог не давав цього зеленого коридору. Що таке зелений коридор? Це гарантія того, що під час евакуації людей колони, а колона – це надання автобусів, які завантажились люди своїми речами, плюс приватні машини, і всі колоною їдуть, і є гарантія, що не буде обстрілів, і вони доїдуть на підконтрольну територію, безпечну територію по домовленості двох сторін. Наша сторона завжди прагнула цього – евакуювати мирних мешканців, прибрати звідси, принаймні, жінок і дітей, і літніх людей. Але жодного разу ми не отримали дозвіл від окупантів, від загарбників про те, що вони дають нам цей зелений коридор, і ми можемо вивозити людей. Постійна комунікація була з нашою військовою адміністрацією обласною, навіть вже після вторгнення, після того, як окупанти зайшли і були на околицях міста, вчергово ми просили коридор евакуаційний, але його не було. Тому це точно не було рішення влади там нікого не випускати. Виїжджати не було можливості. Ті, хто на свій страх і ризик виїжджав через лісову дорогу, по піску, по болоту, ну, це була ініціатива людей, і ми нікому не забороняли цього робити. До речі, я вам нагадаю, що вже там 28 чи 29 березня минулого року, коли окупанти відійшли, більше 150 машин за день виїхали, їх ніхто не зупиняв, ну, бо причина невиїзду до цього була наявність російських військ, а не заборона місцевої влади на виїзд. Люди їздили на свої дачі, люди їздили в навколишні села, туди, де можна було доїхати. Але так, ми пильнували і фіксували, хто виїздить, для того, щоб відсікати
різні незрозумілі елементи, які з'являлись в місті. Таке було рішення, я вважаю, воно абсолютно виправдане в той час. Блокпости, будь ласка, надай перепустку, що ти узгодив свій виїзд, куди їдеш, але заборони точно не було. І тоді ще я пам'ятаю, були такі питання, чому ми хочемо виїхати, нас не супроводжує тероборона. Таке питання ми задавали вам, навіть і теробороні, і він казав, що це не наша функція. Не лише не функції, я просто не уявляю, що значить супроводжує тероборона. Тут навпаки, мені здається, в той період ризик був набагато більший, якщо тебе супроводжують військові, це означає, що при зустрічі з окупантами, це точно бойові дії, ну точно, да? Бо люди з зброєю, це означає, що буде бій. Якщо ти їдеш як мирний мешканець, в тебе є шанс. Хоча Буча показала, що і там шанс, і не лише Буча, і в нас є такі загиблі, які люди їхали в лікарню в Чернігів і машину розстріляли. Да, тому гарантій ніхто не давав. А супровід тероборони точно цю ситуацію не рятував. Ну я не уявляю, який має бути супровід, яка ця тероборона, з якою зброєю наявною, щоб захистити мирного мешканця і провести через лінію фронту. Ми маємо просто розуміти реалії тих подій. Ну і давайте, раз ми ж розмовляємо про 26 березня, ну, відбулася така гарна акція 26 березня, так, 50 славутичан покрасили міст при в'їзді в місто, але таке є питання, чому функцію автодору виконували добровольці, а не автодор покрашав міст? До нашого свята. 26 березня для Славутича точно не тривіальна дата. Єдине, що поки позиція така, ми ще воюємо, тому всі оці знакові речі давайте залишимо після перемоги. Тоді визначимося, як ми будемо називати цю дату. Всі святкування проведемо. Як такого святкування... В деяких містах день святкування переносять навіть дні міста. Я не виключаю, що і це може бути. Хоча в нас є традиція дуже зручна, перша субота червня, абсолютно нормальна. Можливо, 26 березня буде якийсь інший день, день об'єднання Славутича, день сміливості, ще якусь назву придумаємо. Ще раз повторю, символи, символізм, давайте залишимо вже після нашої перемоги і тоді будемо визначатись. Те, що була така акція, вона справді була. Дуже дякую тим, хто долучився. Просто шалена подяка. Згадували автодор. Міст насправді знаходиться на балансі служби автомобільних доріг України в Чернігівській області. По ряду причин я мав спілкування служби автомобільних доріг останнім часом, тому що Р-69 – це Чернігів-Вишгород. Траса в жахливому стані, незважаючи на те, що там відновили мости, які були зруйновані, але саме дорожнє покриття ну, на кілометри зруйноване так, що проїхати легковим автомобілем вкрай важко. Там навіть, там же були автобуси, по ній їхали з ЧСом. І там були питання, коли вигружали з автобуса. Саме про це мова йшла, тому що ми попрацювали з адміністрацією Чорнобильської АЕС для того, щоб хоч якось покращити цю історію. Але, на жаль, у служби автомобільних доріг немає сьогодні ресурсу навіть на цей поточний ремонт. Вони шукають гроші, ми включили і нашу народну депутатку в цю роботу, і з головою Чернігівської обласної військової адміністрації я зустрічався, але це не їх дорога. Да? Є обласні дороги, а є дороги автомобільної служби автомобільних доріг України. Це саме служба автомобільних доріг. Тому там питання залишається відкритим. А так само, як траса Р-56, яка йде до Славутича і міст, до якої відноситься, також у них на балансі. І також з ремонтом цієї траси питання. А там непросте покриття вже сьогодні. Ми бачимо руйнування після зими. Треба робити ремонти. І наполягаємо, щоб це було якомога швидше, щоб зруйнувалось менше. І відновити три мости. По мостам ще перспектива є. По ремонту самого покриття ну, дуже важка ситуація. Тому можна було б написати банальний лист на службу автомобільних доріг України в Чернігівській області. Будь ласка, пофарбуйте міст. Це ж ваш міст. Хоча я вважаю, що він наш міст. Бо ми ним користуємось. Вони за нього відповідають, вони його обслуговують. Тому ще раз велика-велика подяка тим, хто долучився до цього. Відділу культури, який організовував все. І кожному персонально, хто займався, бо я знаю, що люди з 9 ранку до 5 вечора цим займалися.
Я думаю, що якщо не хочу ображати службу автомобільних доріг, якби вони займалися цим питанням, то ну 2-3 тижні вони витратили на те, щоб пофарбувати дорогу всі ці конструкції. Ну, дорогу, можливо, б не перекривали, а от на формування часу пішло б набагато більше. Тому тут точно велика подяка всім тим, хто долучився. Дуже знаково, символічно, в кольори прапора ми пофарбували. Яскраво. Да. Це зустріч в Славутичі, це наше місце, куди приїздять наші гості, повертаються славутичани. Абсолютно доречна дія на волонтерських засадах. Ми не витрачали на це бюджетних коштів. Треба розуміти, що це неможливо по бюджетному законодавству. Все на волонтерських засадах було виконано, і я б тут навіть не закидав, що ми зробили чиюсь роботу. Ми зробили для себе і зробили це в дуже символічну дату. А от з ремонтами доріг треба, щоб служба розбиралась далі і шукала ці кошти, ми їм будемо допомагати. Ну і чекаємо, що мости, які ще в 21-му, якщо не помиляюсь, році почали ремонтувати, завершать цьому. Ну, дивіться, ще про міст, тим паче, що він зараз розмальований, яркий. Останнім часом з'явилася добра традиція зустрічати загиблих славутичан перед в'їздом до міста. Але місце для зустрічі вибрано невдало, так вважають деякі славутичани. Туди, там, де зараз зустрічають, зручно приїжджати лише на машини. Машини є не у всіх, пішки далеко і незручно. Доцільніше перенести зустріч відразу за мостом при в'їзді до міста. Розкривається панорама на все місто, досить великий майданчик для зустрічі вдовж дороги біля клумби. Там досить багато міста. І чому б не встановити цю процедуру саме на в'їзді до міста? І людей буде більше приходити, і це буде відповідати назві Славутич зустрічає своїх героїв. Чи можна це зробити офіційно? По-перше, я хочу подякувати тому, хто запропонував цю ініціативу. Дуже, дуже тонка річ – зустріч наших загиблих героїв, процедура поховання, прощання. Угу. Тому що ми зустріли одного, поховали і розуміємо, що щось можна було б змінити. Але наступний, на жаль, ми це бачимо і так відбувається. Щось змінювати, виникає питання, а чому там так не зробили, а чому тут змінили? Тому без людської ініціативи, сьогодні так влаштована влада, до речі, ми маємо дослухатись до людей, ми маємо їх чути, і тут прерогатива за родичами. Ця ініціатива зустрічати за мостом на знаки Славутич. Так було перший раз. Так, да, це була пропозиція від рідних, близьких одного з героїв, і ми її залишили. Тому що чому змінили? Чому одного зустріли на в'їзді в місто, а іншого далі? Сьогодні є пропозиція інша. Ще раз повторю, я дякую за неї, тому що має воно йти від людей, має йти від тих, хто дотичний до цього. І ми обов'язково це зробимо. Це абсолютно нормальна пропозиція. Справді, на в'їзді вже з мосту, коли відкривається вся панорама міста, місто зустрічає десь там далеко, чи заправка. Чи заправка, так. Нічого проти заправки АЗС і СТО немає. Саме в'їзд місто, клумба, абсолютно доречна пропозиція. Дам завдання відпрацювати цей сценарій, і справді більше людей прийде, тому що хтось просто фізично не може перейти через це місто, машини немає. Так. Тому дякую ще раз, і ми обов'язково на це відреагуємо. А дуже хотілося б, щоб вже не треба було стояти. От дуже хотілося. Це найважче, що тільки є, проважати наших героїв в останній їх шлях, зустрічати в останній в Славутичі. Це вже був 25-й герой, якого ми поховали вчора. Втрата дуже велика для такого маленького містечка. Ну, майже одна людина на кожну тисячу мешканців нашого міста. І останнє, ну, я думаю, це таке остре запитання відносно наших освітян. Логічно закрити школу, яка має найменшу заповненість, і зробити з неї ПТУ, аніж силою заповнювати незаповнену. І треба взагалі відійти від деструктивної моделі поведінки бабця і дівчинка, де кожен настоює на своїй правоті, і почати домовлятись. Нормальні люди так і роблять. Ну, зараз пішла така війна, що я знаю, що у деяких магазинах розповсюджується колективне звернення в адресу Міністерства освіти, Державної служби якості освіти, Департаменту освіти і науки, освітньому омбудсмену, уповноваженому Верховної Ради України з прав людини. І що ми будемо робити?
Ну, ми вже тут в цій студії мали керівника управління освіти. Да, до цього ми мали коментів, зустріч. Коментів, такого комента у вас нема. Такого кількості коментів і, на жаль, негативно. Бо питання стосується кожного. Да, зараз консолідувалася окрема група активна, яка ну, просто чине шалений опір реформі, змінам, посилаючись на військовість, там, на все, що... Я не думаю, що до кінця. Точно знайдемо компроміс. Ну, точно знайдемо компроміс. Прокоментую ту пропозицію, що давайте з найменшою кількістю школу закриємо і зробимо ПТУ. Давайте. Тільки хто буде робити ПТУ, дуже цікаво. І чому ми обрали тільки єдиний критерій, найменша кількість учнів. До речі, це сьогодні по кількості школа номер 2, вона найякісніша з матеріально-технічного зору. Вона утеплена, вона відремонтована всередині, вона обладнана новими меблями. І ми її давайте закриємо і зробимо ПТУ. Невідомо ще, яке ПТУ, як воно буде працювати. Тому вважаю, критерій один, кількість учнів, не є доречним. Він може бути один із. Треба аналізувати все разом. Зрозуміло, що при заповненості наших закладів освіти менше 50%, я був би дуже обережним в своїх зверненнях до тих інстанцій, які були вказані в цих в цьому колективному листі, зверненні. Тому що мені здається, що аудит, який вони можуть сюди прислати, скаже: шановні, мережу свою скорочуйте швиденько, ви що робите? Ми державні гроші на вас витрачаємо, а ви тут розвели собі комфортне життя. Тому, шановні, будьте дуже обережні з цим. Ну, я вас дуже прошу. Да? Ми, я думаю, що і всередині з вами домовимось і вирішимо гострі питання. Зрозуміло, що ми їх піднімали, там одне з болючіших, а перші класи в яких школах будуть. От початкова школа тільки друга і тільки там перші класи. Ну, справді незручно з Добринівсько-Чернігівського. Проаналізували, скільки є дітей Добринівський-Чернігівський, ми це трошки відкоригуємо. Але зрозуміло, що зробити якісно всі рівні освіти середньої в кожному закладі при такій наповненості, ну це нереально. Це нереально. Абсолютно логічним виглядає, коли ми один або два заклади робимо з початковою школою, вкладаємо туди ресурс і робимо. Мета ж реформи не перетасувати дітей або закрити і відкрити заклад. Мета реформи – зробити якісніше освіту, більш комфортну і навчити компетенціям наших дітей. І ми це можемо зробити початкова школа, декілька закладів, середня школа, декілька закладів і старша школа. Але по старшій школі там далі є критерії. Там два класи на паралелі і три напрямки. Це означає, що три по два, мінімум шість. А в нас немає стільки випускних класів, їх просто немає. І ми маємо розуміти, що навряд чи у нас буде тут конкуренція між закладами. Врешті-решт ми вийдемо на один заклад старшої школи, середньої старшої школи. І, звісно, сьогодні ми точно відчуваємо цю потребу і від людей, і, в принципі, в професійно-технічній освіті. Не всі підуть отримувати вищу освіту, і не треба цього робити. Хто ще й руцями має працювати. Тому професійно-технічне училище або професійно-технічне ліцей, що було б ще краще, але там на сьогоднішній день, на жаль, ще немає типового затвердженого положення. Ми це чекаємо з нетерпінням, коли затверджені будуть стандарти саме по професійно-технічній освіті в умовах реформування. І має з'явитись професійно-технічна освіта. І один заклад має стати у нас професійно-технічним ліцеєм, де діти будуть отримувати освіту. Ми довго про це говоримо, але кроку не робимо. Намагаємось зробити крок, а тут нам колективне звернення. Кажемо, ну давайте от покращимо ці напрямки в цих закладах, а ці в цих, бо в нас є для цього можливість, бо не можемо усіх разом це зробити. Ну було б класно, але для цього нам треба, щоб наповненість була хоча б 70%. Хоча б 70%. Народжувати треба більше, тому працюйте з цим. Сьогодні ситуація саме така. Тому компроміс обов'язково знайдемо, обов'язково домовимось, але він має бути розумним і трошки прагматичним. І дуже вірусне відео бабці з дівчинкою, ну, дуже нас нагадує. Тільки треба розібратися, хто в цьому відео бабця, а хто дівчинка. Це, мабуть, головне. Реформа – це завжди болюче для певних категорій. Ну, ми всі не любимо змінюватись, особливо, коли треба змінитись тобі. А це важливо. Важливо розуміти, що нові тренди, нові виклики,
нові завдання сьогодні стоять перед Україною. Ми сьогодні в освіті маємо конкурувати навіть не між школами Славутича, або Славутича Чернігова, або Славутича Києва. Сьогодні школи Славутича України конкурують з школами Європи, куди виїхали наші діти на час війни, побачили ті умови навчання, що там є, ту освіту, яку там дають, і методи. І вони точно захочуть повернутися тільки у випадку, якщо ми їм запропонуємо тут щось подібне, не гірше, а то й краще, щоб повернулись назад. І це дуже важко. Цю конкуренцію треба витримати. І без змін ми її не витримаємо. Так, у нас класна освіта. Ну, справді, в нас непогана освіта. Але якщо ми зупинимось, ми втратимо. Ми точно не будемо встигати за тими змінами, які відбуваються. І просто освіта є одним із критеріїв комфортного життя. Ми просто втратимо активну частину населення, саме найпродуктивнішу з малими дітьми. Це зазвичай люди середнього віку, там 25-30 і, мабуть, до 40 і трошки більше. Ну, в основному, я не кажу, що це абсолютні категорії, але переважно це найбільш продуктивний вік. І ми хочемо частину цього населення втратити, тому що не хочемо змінюватись в освіті і робити її якіснішою. Ну, мені здається, це велика помилка. Тому діалог відкритий, він продовжується, його треба продовжувати, але треба бути обережним. Треба бути обережним, щоб ніхто не наламав дров так, щоб потім повертати все це було вкрай важко. Вкрай важко. А зміни точно будуть, і наша освіта точно стане кращою. А дякую освітянам за цей період. Дуже непростий період на кожній нараді, на кожній зустрічі щодо освіти. На цьому акцентую увагу. Тому що сьогодні рік після повномасштабного вторгнення навіть більше минув, і ми реагуємо на ті ж самі сирени, ну, дуже стримано. Ну, знову сирена, ну, окей. Якщо нічого не гудить, не свистить, не громихає, то ми просто робимо свою справу. А освіта в цей період збирає наших дітей, одягає їх, і веде в укриття, бо вони по-іншому не можуть, вони зобов'язані це робити. А можуть сказати, так, ну, припиняйте війну, ми не хочемо так працювати. Але вони працюють, працюють в надважких умовах, в умовах воєнного стану і з обов'язковим реагуванням на всі події, бо вони відповідають за наших дітей. Тому низький уклін всім освітянам, дякую вам за те, що ви піклуєтесь про наших дітей, за те, що якісно виконуєте свою роботу, ще й даєте знання нашим дітям в цей період. І наші діти дуже круті. Сьогодні вони вже дуже з дорослими викликами справляються, з викликами війни, з викликами стресів. Знову ж, то, ті ж самі сирени укриття, навчання в онлайні, все це дуже непросто. А вони беруть і вчаться. Вони дуже швидко адаптуються до змін. Тому коли нам розповідають про те, що це ж діти, вони дуже швидко адаптуються до змін. Дайте їм ці зміни. Дайте їм зміни на краще, на більш сучасну освіту, на освіту світового рівня. Ми готові це забезпечити. Діалог продовжується, діалог відкритий, рішення обов'язково будуть. І сподіваюся, що всі приймуться як крок вперед, а не зупинка на місці. Да, і ще нагадування, компроміс – це шаг назад обох сторон. А шаг вперед – це якоби шаг до перемоги, але перемоги, я розумію, цій ситуації не буде. Повинен бути компроміс з обох сторон. А зараз вони настроєні досить по-бойовому. Все, дякую. До побачення, до нових зустрічей. Дякую вам за запитання. Дякую, славутичани, чекаю на ваші запитання, і ті, які взяв в роботу, обов'язково відпрацюю. Дякую. До побачення.